Розділ дев'ятнадцятий. Знову розповідає Джим Хокінс. Гарнізон у Блокгаузі. Як тільки Бенган побачив британський прапор, він зупинився, схопив мене за руку і сів. Ну, сказав він, там твої друзі. Безсумнівно. Вірніше, що бунтівники. сказав я. Ніколи. вигукнув він. На цьому острові, у цій цілковитій пустелі, де нікого не буває. Крім джентльменів удачі, Сильвер підняв би чорний піратський прапор. Покладися на мене, я ці справи розумію. Там твої друзі, це точно. Отже, скоріше за все була сутичка, і вони втекли з корабля, і тепер вони на березі, за старим частоколом. Це флінт поставив частокіл. Багато років тому, що за розумник був цей флінт. Тільки ром міг його подолати. Нікого він не боявся, крім сильвера, а сильвера він побоювався, треба правду сказати. Ну що ж, сказав я. Раз за частоколом свої, треба йти туди. Постривай, заперечив Бен. Зачекай. Ти, здається, непоганий, хлопчисько, але все таки ти тільки хлопчисько. А Бен Ган хитрий. Бена Ганна не проведеш. Ніякою випивкою мене туди не заманиш. Я мушу сам побачити твого природженого джентльмена, і нехай він дасть мені своє слово честі. А ти не забудь моїх слів. Тільки так і скажи йому, тільки при особистому знайомстві можлива довіра. І вщипни його за руку. І він третій раз щепнув мене із дуже багатозначним виглядом. А коли Бен Ганн вам знадобиться, ти знаєш, де знайти його джиме. Там, де ти знайшов його сьогодні, і той, хто прийде за ним, повинен тримати щонебудь біле в руці, і нехай приходить один. Ти їм так і скажи. У бена Ганна, скажи, є для того свої причини. Добре, сказав я. Здається, я вас розумію. Ви хочете щось запропонувати, і вам потрібно побачитися зі Сквайром чи з доктором. А побачити вас можна тільки там, де я вас сьогодні знайшов. Це все? А чому ти не запитуєш, у які години мене можна застати? Я приймаю з полудня до шести склянок. Добре добре, сказав я. Тепер я можу йти. А ти не забудеш? запитав він тривожно. Скажи йому. Що тільки при особистому знайомстві і що є свої причини. Я поговорю з ним як чоловік з чоловіком. А тепер можеш іти, Джиме, сказав він, як і раніше міцно тримаючи мене за руку. Послухай, Джиме, А якщо ти побачиш Сильвера, ти не здаси йому бена Ганна. Навіть якщо тебе прив'яжуть до хвоста дикого коня, не видаси. А якщо пірати висадяться на берег, Джиме, ти вранці не передумаєш. Гуркіт гарматного пострілу перервав його слова. Ядро пронеслося між деревами і упало на пісок за сотню ярдів від того місця, де ми стояли і розмовляли. І ми обоє кинулися в різні сторони. Протягом години острів трясся від стрілянини, і ядра носилися лісом, розтрощуючи все на своєму шляху. Я ховався то тут, то там. Усюди мені здавалося, що ядра летять прямо на мене. Потроху до мене повернулася втрачена мужність, однак я все ще не наважувався підійти до частоколу, біля якого ядра падали найчастіше. Рухаючись в обхід на схід, я дістався нарешті до дерев, що росли коло самого берега. Сонце тільки носіло, і морський бриз свистів у лісі і вкривав брижами сірувату поверхню бухти. Відбиток у воді показував широку піщану обмілину. Повітря після денної спеки стало таким холодним, що я сильно змерз у своєму легкому камзолі. Іспаньола, як і раніше, стояла на якорі, але над нею майорів Веселий Роджер, чорний піратський прапор із зображенням черепа, на борту блиснув червоний спалах, і гучна луна рознесла по всьому острову останній звук гарматного пострілу. Канонада закінчилася. Я лежав у кущах і спостерігав метушню, яка розпочалася слідом за атакою. На березі, саме навпроти частоколу, кілька людей рубали щось сокирами. Згодом я зрозумів, що вони знищували нещасний наш ялик. У далині біля річки серед дерев палало велике багаття. Між багаттям і кораблем безперервно снувала шлюпка. Матроси такі похмурі вранці, тепер веслуючи кричали й сміялися, як діти. Зі звуку голосів я здогадався, що веселощі викликані ромом. Нарешті я зважився підійти до частоколу. Я був досить далеко від нього, на низькій піщаній косі, що замикала нашу бухту зі сходу, і доходила під час відпливу до самого острова Кістяка. Піднявшись, я побачив далі на косі серед низького чагарнику самотню. Досить велику скелю дивовижного білого кольору. Мені спало на думку, що це та сама біла скеля, про яку говорив Бен Ганн, і що якщо мені знадобиться човен, я знатиму, де його знайти. Я брів у поки не побачив перед собою задній найдальше від моря край частоколу. Наші зустріли мене з гарячою привітністю. Я розповів їм про мої пригоди і озирнувся навколо. Дерев'яний будинок був весь побудований з необтесаних соснових стовбурів, і стіни, і дах, і підлога. Підлога в деяких місцях піднімалася на фут чи на півтора над піском. Коло входу був улаштований ганочок, під ганочком жабонів струмочок. Струмочок тік у штучний басейн досить оригінального вигляду величезний корабельний чавунний казан із вибитим дном, заритий у пісок по саму ватерлінію, як говорив капітан. Будинку було майже порожньо, тільки в одному углу лежала кам'яна плита для вогнища із залізними градками, у формі кошика, щоб вогонь не виходив за межі каменю. Усі дерева по схилах пагорба, оточеного частоколом, були зрубані на будівлю. Судячи з пнів, тут загинув чудовий гай. Верхній шар ґрунту після знищення дерев був змитий і знесений дощами, які оголили чистий пісок. Тільки там. Де струмок випливав із казана, виднілися і мох, і папороть, і низкорослий чагарник. Відразу за частоколом починався густий і високий ліс. Це, як говорили, заважало захисту. З боку суші ліс складався із сосон, а попереду, з боку протоки, із тих же сосон і величезних дубів. Холодний вечірній бриз, про який я вже говорив, дув у всі щілини грубо збитого будинку. Посипаючи підлогу безперестанним дощем дрібного піску. Пісок засмічував нам очі, пісок хрумтів у нас на зубах, пісок потрапляв до нас на їжу, пісок танцював у струмочку на дні казана, як крупа в киплячій каші. Димаря в нас не було, дим виходив через квадратний отвір у даху. Перш ніж знайти дорогу до виходу, він розповзався по всьому будинку, змушуючи нас кашляти й плакати. Грей, наш новий товариш, сидів із перев'язаним обличчям, розбійники порізали йому щоку, а старий Том Редрут, усе ще не похований, закляклий, лежав коло стіни, вкритий британським прапором. Якби нам дозволили сидіти, склавши руки, ми незабаром занепали б духом, але капітан Смоллет умів знайти справу для всіх. Він викликав нас до себе і розділив на дві вахти. В одну ввійшли доктор, Грей і я, в другу сквайр, Хантер і Джойс. За день ми дуже втомилися, проте капітан двох вислав у ліс за дровами, а двом звелів копати могилу для редрута. Доктор став кухарем, мене поставили вартовим коло дверей, а сам капітан походжав від одного до іншого, всіх підбадьорюючи і всім допомагаючи. Час від часу доктор підходив до дверей подихати повітрям і дати відпочити почервонілим від диму очам і перекинутися зі мною двома трьома словами. Цей смолець, сказав він мені якось, набагато кращий за мене, якщо вже це я сам визнав, виходить, так воно є, Джиме. Іншим разом він спочатку помовчав, потім повернув голову і уважно подивився мені в обличчя. На цього бенна Наганна, Можна покластися? запитав він. Не знаю, сер, відповів я. Я не зовсім упевнений, що голова в нього в порядку. Виходить, не в порядку, сказав доктор. Якщо людина три роки гризла нігті на незаселеному острові, Джима, голова в неї не може залишатися в такому порядку, як у тебе чи у мене. Так вже влаштовані люди. Ти говориш, він мріє про сир? Так, сер, відповів я. Добре, Джиме, сказав він. Подивися, як корисно бути ласуном. Ти, напевно, бачив мій кисет. Але жодного разу не бачив, щоб я нюхав із нього тютюн. У мене в кисеті лежить не тютюн, а шматочок пармезану, італійського сиру. Цей сир ми віддамо бенну Ганну. Перед вечерею ми зарили старого Тома в пісок. Потім постояли недовго з непокритими головами на повітрі. Дров з лісу натягли цілу купу, але капітан був все таки незадоволений. Завтра я змушу вас працювати як слід, сказав він, хитаючи головою. Повечерявши копченою свининою та випивши по склянці гарячого грогу, капітан сквайр і доктор пішли на нараду. Але, очевидно, нічого гарного не спадало їм на думку. Провізів нас було так мало, що ми мусили неминуче померти. Залишалося одне вбити якнайбільше піратів, убивати їх доти, поки вони не спустять свій чорний прапор або поки не підуть на іспаньолів відкрите море. З дев'ятнадцяти їх уже залишилося п'ятнадцять, причому двоє поранені, а один, підстрелений біля гармати, якщо не помер, то принаймні важко поранений. Щоразу, коли нам випадає можливість стріляти в них, ми повинні стріляти. Потрібно ретельно берегти наших людей і пам'ятати, що в нас є два надійних союзники Ром і Клімат». Ром вже взявся за діло. Півмилі відділяло нас від піратів, проте до пізньої ночі ми чули пісні і крики. А доктор клявся своєю перукою, що незабаром за діло візьметься і клімат. Табір піратів біля болота. Ліків у них немає ніяких, і через тиждень половина з них буде валятися з лихоманкою. Отже, говорив доктор, якщо їм не вдасться позбавити нас життя відразу, вони будуть раді покинути острів і повернутися на шхуну. У них є корабель, і вони завжди можуть зайнятися своїм старим ремеслом, морським грабіжницьким промислом. Це перший корабель, який мені довелося втратити, сер, сказав капітан Смолт. Я смертельно втомився. Довго перевертався я з боку на бік. Перед тим як заснути, але потім спав як убитий. Усі вже давно встали, поснідали і наносили дров, коли я прокинувся, розбуджений шумом і криками. Білий прапор сказав хтось, і негайно ж почувся здивований вигук Сам Сильвер. Я підхопився, протер очі і кинувся до бійниці в стіні.